Вітаю вас в ефірі Бесарабія ТВ новини. В студії Тетяна Коваль. Дивіться сьогодні у нашому випуску. У Білгород-Дністровському відбулася прес-конференція керівників комунальних підприємств. А по вулиці Шавській тривають ремонтні роботи дорожнього полотна. Одразу двох наркоаграріїв викрили поліціянти в Українській Бесарабії. В Ізмаїлі пройшов 15-й ювілейний юнацький турнір з тенісу «Кубок Дунаю». У найближчі вихідні у середньовічній фортеці, що у Білому місті на Дністрі, відбудеться дводенний «Family Fest». Про це та не тільки. Дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтесь. Борги, тарифи, фінансово-економічний стан та готовність до нового опалювального сезону. Саме про це говорили на прес-конференції у Білгород-Дністровській міській раді керівники комунальних підприємств. Усі подробиці ви дізнаєтесь сюжету. Фінансово-економічний стан комунальних підприємств Білгород-Дністровського та що робити з тарифами на послуги – підвищувати чи навпаки знижувати. Саме на цю тему говорили керівники КП під час прес-конференції. Розпочали з теплоенерго. Михайло Волканов зазначив, що вони готові до опалювального сезону. Ремонтні роботи завершують, борги поступово погашають. Сьогодні прийшли договори з НАК «Нафтогазу» без ціни газу. Указані пусті договори без ціни газу. Значить, якісь змінення повинні бути по ціні газу. Ну, не знаю, в яку сторону це все буде. А ось на водоканалі інша ситуація. Борги сягають більше 8 мільйонів гривень. У поточному році замінили труби на деяких вулицях, ремонтували аварійний колектор по Кишинівській. Працюють 40 свердловин. Вода подається в домівки карманців цілодобово, звітує керівник КП. По місту 150 кілометрів мереж і майже всі вони у жахливому стані. Складності в нас теж з очисними сооруженнями. К сожалению, вони теж 70-х років. Вот, и они уже и по инженерно-техническому, инженерно-технически устарели, есть у нас проблемы там с очистками нитратов, фосфатов, они просто по проекту были заложены больше биологические и аммиаки чистить. Вчера у нас собиралось, спасибо УЖКХ, вместе с нами мы собрали рабочую группу, пригласили научно-исследовательские институты, проектантов. Вот, у нас городом заказан проект, в 2016 году стоимость проектных работ полностью обновления очистных сооружений порядка 360 миллионов. Комунальники мають надію, що цю проблему вдасться вирішити найближчим часом. Підрядники розпочнуть ремонт КНС-2 по Кишинівській. Не оминули увагою тариф на водовідведення та водопостачання. Вопрос тарифа острый, больной, по поводу которого тоже было много разговоров последние две недели. Нет сегодня предпосылок для его поднятия. Мы понимаем, что он сегодня объективный, он есть. В случае, если государство и руководители нашего государства сделают все для того, чтобы те составляющие, которые входят в тариф, были понижены, значит, мы будем говорить и вести вопрос о том, что тариф будет понижен. Начальник КП звернувся до громадян з проханням своєчасно сплачувати за послуги та не накопичувати борги, аби підприємство мало змогу повноцінно працювати. Дякую большое за роботу. Продовжуйте в тому ж духі. Працюйте з повищенням платежей, тому що я розумію, що мінімум 50% у вас сьогодні є погашенням. Тому, якщо чим працювати, думайте, як цей процес автоматизувати. Как получить дополнительные договора, может быть, какую-то компанию, хотя я так понимаю, вы начали другого договорную компанию. Взаимодействие, может быть, базовые данные на других коммунальных предприятиях. А ось керівництво автотранссервісу, звітуючи, повідомило, що планують до кінця року придбати металеві контейнери, адже пластикові більш призначені для сортування сміття. Долг предприятия. Сегодня есть долги на предприятии, это по НДС в районе 530 тысяч и в районе 600 тысяч с копейками, это по подоходному налогу, что мы гасим медленно, но гасим своими силами. Я бы хотел еще дополнить Сергея Дмитриевича по поводу тарифа. Одна из составляющих нашего тарифа – это прием мусора, который вы вывозите на свалку. Так или иначе, мы от этого не уйдем. Свалка на сегодняшний час, поэтому она единственная. Тут существует монополия, и, конечно же, если так случится, что собственники свалки
решат поднять стоимость приема мусора, то мы вынуждены будем тоже на это реагировать. Ну, пока такой позиции заявления нет, поэтому работаем в штатном режиме. Співробітники комунального підприємства «Ж1» теж не сидять, склавши руки. У багатоквартирних будинках, які знаходяться на їх балансі, встановили нові енергозберігаючі ліхтарі, замінили внутрішні магістралі та зробили утеплення. Большое внимание уделили кровлям, потому что состояние особенно верхних этажей их квартир, оно во многом зависит от того, течет или не течет кровля. Где-то около 3600 квадратных метров за этот и за прошлый год мы заменили мягкой кровлей, заизолировали. У нас практически тот список, который очень весомый был каждый год, практически сейчас исчерпан. Мы уже переходим к шиферной кровле, дорабатываем. Як зазначив Володимир Красовський, наразі немає необхідності підіймати тариф. Боргів підприємства немає, фахівці готові надавати послуги громадянам навіть за їх пропозиціями. Обращаюсь жильцам домов, що коли будуть проходити собрання, обговорення в домах, щоб жильці предложили, які види услуг вони, може бути, хочуть отримати дополнительно. Ми можемо включити в цьому домі як дополнительний вид услуг. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. У Білгород-Дністровському тривають ремонтні роботи дорожнього покриття по вулиці Шапській. Нещодавно посадовці розповідали про заплановані заходи. А сьогодні наші кореспонденти завітали на об'єкт, аби поспостерігати за їх реалізацією. Не так давно мешканці Білгород-Дністровського з деяким побоюванням спостерігали за початком ремонтних робіт по вулиці Шапській. Довгоочікувані зміни у житті місцевих мешканців не могли не радувати. Проте турбувало їх питання – чи продовжить, чи завершить. Роботи кожен день, зміни дуже великі, масштабні. Працюють кожен день, навіть в суботу і воскресенье працюють. Ну що, йдемо к лучшому, я так смотрю. Все хорошо, прекрасно. Городяни терплять тимчасові незручності, особливо згадуючи ці проблеми, з якими доводилося миритися раніше. Та наразі милуються процесом робіт, радіючи пробудженню від гуркіту моторів та спецтехніки. З утра в 7 часов вже слышно, навіть не в 7, раніше, може, даже слышно, як вони стучать, як їздять. Ну, нарили, дуже багато нарили. Роботу зробили дуже велику і огромну, спасибо їм. За словами співробітників підрядної організації, робота набуває оберців. Одні о 9 ранку вже перепочивають після виконання декількох завдань та очікують наступних доручень. Інші працюють, не відволікаючись. На даний момент ми перевозимо щебінь, отримаємо сьогодні, отримаємо дуже багато щебня, привеземо сюди, який буде за... сипаться на вашу дорогу. Зараз буде лежати щебінь, і після цього вже почнуть асфальт і все остальне. А тим часом городяни, що мешкають та працюють по вулиці Шапській, з нетерпінням очікують завершення ремонту. Та мріють про новий маршрут громадського транспорту, який позбавить необхідності ходити пішки до зупинки, що знаходиться на значній відстані. Мне было всегда стыдно перед туристами, которые ехали на Криничку туда, с Ичавского, а потом хотели посмотреть крепость. И всегда стыдно на остановке, они меня спрашивают, а как проехать к крепости? Вот стоит машина, сюда же невозможно было проехать. А чтобы объяснить, как проехать в крепость через город, было очень сложно. Всегда было очень стыдно, что можно проехать просто к нашей достопримечательности. Но это невозможно. Тому я буду дуже рада, що буде хороша дорога. Я зможу всім показувати дорогу. Тетяна Коваль, Віталій Солодухін, Бессарабія ТВ. Мешканець Рівненщини на городі поміж сільгоспкультур вирощував коноплі. Дізнавшись, що до нього вже прямують поліціянти, вирішив спалити врожай. Та не вийшло. З правої сторони
от костра произрастают растения рода конопли, которые имеют явные следы обрабатывания полива, удобрения. В ході проведення обшуку у 30-річного жителя Ренійського району поліцейськими було вилучено залишки посівів конопель, які він не встиг знищити, дізнавшись про проведення обшукових заходів на території села. За даним фактом, поліцією відкрито кримінальне провадження за частиною 1 статті 310 Кримінального кодексу України «Посів або вирощування снотворного маку чи конопель». Ще одного горе-агронома виявили вже тарутинські копи. Як повідомляє прес-служба тамтешнього відділку поліції, у мешканця одного з населених пунктів району на присадибній ділянці знайшли та вилучили 30 кущів рослин, зовні схожих на коноплі. Наразі проводяться необхідні слідчі та процесуальні дії, а також відповідна судова експертиза. Тепер 63-річному правопорушнику, який раніше вже був засуджений за аналогічний злочин, загрожує покарання у вигляді обмеження волі на строк до 3 років. Триває слідство. На Одещині завершився курортний сезон. Безпеку та правопорядок на вулицях та у громадських місцях Південної Пальміри та області щоденно охороняли майже 1500 правоохоронців, поліціянтів та нацгвардійців. Вони несли службу на стаціонарних постах у складі піших та автомобільних патрулів, а прибережну зону відпрацьовували ще і на велосипедах. Працювали 16 станцій туристичної поліції. Це дало змогу відпочиваючим у будь-який час звернутися по допомогу, а копам оперативніше розкривати злочини по гарячих слідах. Завдяки цьому рівень крадіжок, грабежів, розбоїв у курортній зоні порівняно з минулим роком знизився майже в половину. Білгород-Дністровський ЦНАП продовжує впроваджувати основні напрямки програми «Юліт з Європою», в рамках якої 18 вересня відбулася перша екскурсія для учнів старших класів. Центр надання адмінпослуг, що у Білгород-Дністровському, продовжує впроваджувати заходи згідно програми «Юліт з Європою», однією з основних умов якої є інформування населення, що таке ЦНАП. Затверджено план заходів, згідно яких адміністратори центру, працівники центру будуть розповідати населенню про центр надання адміністративних послуг, який працює в місті Білгород-Дністровському, які послуги надаються, які документи потрібно приносити, як вони повинні бути належним чином оформлені, як видаються результати адміністративних послуг, по всім направленням, по яким працює наш центр. У рамках програми спеціалісти центру відвідали декілька соціальних закладів міста на черзі проведення інформативних екскурсій для учнів загальноосвітніх шкіл. 18 вересня відбулася перша зустріч. Гостями були старшокласники ЗОШ номер 1. Перед початком їх ознайомили з умовами роботи та основними правилами установи. У нас з'явилися отакі пандуси та поруччя. Адже до нас приходять люди на оформлення послуг із обмеженими можливостями, і маленькі дітки з військами. Тому для того, щоб було комфортніше користуватися ЦНАПом, усюди є такі пандуси, усюди є такі поруччя. Тобто про комфорт наших відвідувачів ми дивуємося у першу чергу. Далі дітей запросили до першої зали, адже саме тут спеціалісти центру надають більше 100 послуг. Мова йде про оформлення різних витягів та довідок. Ви кажете, вже всіх є перший паспорт у вигляді ID-картки з біометричним носієм. Скажіть, будь ласка, у всіх до картки цієї є довідка? Ця довідка має назву «Витяг» або просто «Довідка». Витяг. Так ось, я хочу вам повідомити, що з кінця 2018 року у вас до ID-карток повинен бути не витяг, а довідка форма номер 13. Цю довідку ви повинні оформити у нас. Наступною була друга зала. Тут можна зареєструвати власний бізнес. Адже діти з 16 років, за умов дотримання закону, можуть починати підприємницьку діяльність. У залах 3 та 4 школярам розповіли про порядок оформлення паспортних документів.
Учні з цікавістю слухали інформацію, адже розуміють, що це корисно для їх подальшого життя. Ми вже вступаємо в дорослу життя, а доросла життя напряму зв'язана з всякими документами. І якщо існують такі станції, як ту, яку ми сьогодні посетили, то це облегчить нам життя, тому що всі, майже всі питання вирішуються здесь. Ви повинні будете сплачувати спеціальні... Любов Поповкіна, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. Васильівській школі Болгарського району проведено капітальний ремонт покрівлі. Заклад потребував проведення енергоефективних заходів. Протягом останніх 10 років дах знаходився у незадоволеному стані, погано утримував тепло. А під час опадів відбувалося підтікання стелі. Старе шиферне покриття замінили на сучасний металопрофіль. Це забезпечить оптимальний температурний режим під час холодів. Роботи виконано за кошти обласного бюджету. Про це повідомили на офіційному сайті Одеської облради. Учні – активні учасники дорожнього руху. Це становиться особливо помітним під час навчального року. Та чи знають вони правила, чи дотримуються їх? Про це дізнавалися наші кореспонденти. Навчальний рік вступив в свої права. На вулицях міст та селищ повсюди помітно учнів, які чи то йдуть до школи, чи повертаються після занять додому. Здебільшого вони користуються громадським транспортом. Проте чимало серед них є і пішоходів. У повсякденні кожен з них є активним учасником дорожнього руху. Це розуміють і вчителі, і батьки. Кожні дві тижні, три тижні перед канікулами нам розказують правила дорожнього поведення, розказують взагалі, як вести себе, в общем, учать. На виховних годинах, позакласних заходах та завдяки бесідам учні регулярно повторюють вже добре знайомі правила дорожнього руху. Та деякі відверто зізнаються в тому, що все ж таки іноді нехтують порадами дорослих. Ну, пішохідний перехід, там, не знаю, світлофори, це банально. Що ще? Перекресток. Всі це знають. Не буду врати, звісно, іноді на красний перехожу, коли машин немає. Ну, знаю, звісно, але все одно. Іноді в спешці, тому приходиться. В основному хожу пішком. Нужно внимательно смотреть, откуда едут машины, не выбегать просто на дорожную часть. Ну, все. Ходить по зебрі і по світлофору. Да, іноді на красний світ йду. Ну, коли нет машин. Тільки в такому слові. Здебільшого школярі усвідомлюють значення правил та необхідність їх дотримання. Проте інколи допускають виключення, які, на жаль, можуть коштувати занадто дорого. Ну, нужні правила, звісно. Іноді буває, переходимо на красний світ. Буває. Найголовніше подивитися по сторонам, нету ли машин. І якщо є, то подожди, поки місті не проїдуть. Маленькі та проте вже свідомі діти дають поради одноліткам та друзям. А якщо друзі перебігають, ти за ними повторяєш чи ні? Ні, я іноді там, наприклад, ну, говорю, не треба всякі ти, як би, перебігати. Вдруг тебе машина зб'є. Навіть на тілі, і там некоторі збили дівчинку іноді на тілі. Я, як би, я не збігаю, як би, як сумасшедша. Більшість маленьких акерманців, перш ніж зробити крок на проїжджу частину, ретельно дивляться наліво та направо, очікують зелений колір світлофора та йдуть по зебрі, та не втрачають пильності. Перехожу через на зелений світ, через пішохідний перехід. Да. Тому що часто бувають аварії і бувають печальні наслідки після цього. От, і... Да. Ну, стараємося не нарушати, вот, ходити на зелений світофор. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. 18 вересня в Арцизі відбулася спартакіада з шашок та шахів серед юнаків та дівчат. Як повідомили на сайті тамтешньої РДА, у неї взяли участь учні 8 навчальних закладів – Холмського, Главанського, Виноградівського, Арцизького номер 4, а також Задунайської, Теплицької, Прямобалківської і Надеждівської ЗОШ. За результатами обрали трійку лідерів як в шахах, так і в шашках. Крім того, нагородили найкращих гравців. Попереду участь команди Арцизького району в обласних зональних змаганнях з цих видів спорту. Побажаємо їм перемоги.
Великий теніс в Ізмаїлі – один з найулюбленіших видів спорту. Турніри – Кубок Мера, Бессарабська осінь, Левада, Червона Рута та Кубок Дунаю – користуються популярністю далеко за межами столиці Придунав'я. На цьому тижні в Ізмаїлі на кортах «Юність» пройшов 15-й ювілейний юнацький турнір з тенісу «Кубок Дунаю». Треба відзначити, що це була подія всеукраїнського значення. За результатами ігор юні гравці змогли підвищити свій рейтинг і отримати нову кваліфікацію, що дозволить їм взяти участь у багатьох інших турнірах. Змагання проходили за підтримки відділу освіти Ізмаїльської міськради та міської федерації тенісу. Головний суддя – Олена Вратенкова. Протягом 3 днів понад 60 юних спортсменів віком від 9 до 14 років з Києва, Миколаєва, Одеси, Северодонецька, Ізмаїлу та району боролися за право називатися кращими майстрами ракетки. Дівчатка і хлопчики змагалися в особистому та парному заліках у вікових категоріях до 10, до 12 та до 14 років. 18 вересня визначили всіх переможців в різних номінаціях. В урочистій атмосфері вони отримали грамоти, медалі та кубки. Тимофей Жеремовський, Варвара Іскрова, Ілля Щербаков, Олександр Токар та багато інших вихованців двох команд столиці Придунав'я, Ізмаїльського управління водного господарства та спортивного оздоровчого центру гідно представили міста та завоювали більше половини всіх нагород. Після традиційного фото на пам'ять юних спортсменів чекало солодке частування від організаторів 15-го ювілейного юнацького турніру «Кубок Дунаю». Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабія ТВ. У найближчі вихідні 21 та 22 вересня у середньовічній фортеці, що у Білгород-Дністровському, відбудеться дводенний Family Fest. Організатори обіцяють чимало цікавих розваг для гостей. Чим саме дивуватимуть, дивіться далі у сюжеті. В Екерманській фортеці цими вихідними 21-22 вересня має відбутися масштабний сімейний фестиваль. Для гостей готують різноманітні розваги та виступи, багато смачної їжі та музики, та, звісно ж, веселощі, сміх, а головне – гарний настрій. Поки от нас балує, що, так сказати, осінь прекрасної погоди, ми хочемо зробити під відкритим, ну, тобто програма під відкритим небом. Це будуть і рицарські турніри, це будуть і майстер-класи, це будуть і аніматори працювати по всій території. У нас будуть працювати наші ребята з Біловограда, які будуть показувати, опять же таки, мастерство володіння там мечами, різними орудіями, як що використовувалось для атаки крепостей, буде штурм крепості. Тобто це буде йти програма така цікава для дітей і дорослих. Крім того, усі охочі зможуть відвідати квест-парк, планетарій, інтерактивні та ігрові зони, майстер-клас середньовічних танців та багато іншого. Розпочнеться Family Fest об 11 ранку та триватиме до 7 вечора. Ми хочемо просто зробити сімейний такий праздник для сім'ї, для дітей, щоб, як говориться, наші жителі міста могли посетити, щоб наші гості могли посетити і прийняти участь, опять же таки, прийняти участь, не просто посетити, а й прийняти участь в різних мероприятиях. Найближчим часом, можливо, навіть що під час фесту, на гостей твердині чекає ще одна приємна подія, адже у планах керівництва КП «Фортеця» відкриття ще однієї цікавої локації. И я думаю, что к этому времени мы успеем все-таки уже подготовить музей и, может быть, даже запустим музей. То есть будет открытие музея, но это пока под вопросом. Музей, естественно, будет посвящен Акерманской крепости. То есть история Акерманской крепости, история народа, который жил на территории за время, допустим, за время существования Акерманской крепости. То есть это все будет в рамках, опять же таки, Акерманской крепости. Любов Поповкіна, Артем Українчук, Бессарабія ТВ. Ось такі сюжети підготували мої колеги сьогодні, 19 вересня. Ми зустрінемося з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабія ТВ. На все добре та хай щастить!